Кирило Башта в рукопашному спорті вже має серйозні здобутки – чемпіон області та віце-чемпіон України. Нещодавно став ще й срібним призером дитячого європейського форуму, який проходив у Польщі. 300 кращих спортсменів віком від 10 до 15 років з різних країн демонстрували якість своєї техніки та жагу до перемоги в численних поєдинках. Було нелегко, розповідає криворізький рукопашник. Самые большие сложности были с венграми. У них какая-то была непонятная техника. Проиграл я венгру. До первого места не хватило немножко техники, немножко кимоно было не то неподходящее. А так все хорошо. Кирило Башта зараз входить до збірної області, тож має шанси в майбутньому виграти на всеукраїнських змаганнях та поїхати на світову першість. Його тренер вірить, саме таке спортивне майбутнє чекає Кирила. Сейчас у него стремление стать первым, это стимул, постоянно идет работа, в первую очередь над собой. То есть победить врага внутри себя. В здоровом теле здоровый дух, то есть физические навыки, морально, волевые, все это, скажем так, в симбиозе дает, ну, на выходе это чемпион Европы, мира. Проте титули не одна ціль Кирила у спорті. Хлопець прагне сам виховувати майбутніх чемпіонів. Я хочу взагалі стати тренером, буду продовжувати тренувати, буду розвивати кар'єру, продвигати рукопашний бой. Олександр Крамушка, Микола Замковий, «Цей день спорт».